Героям слава! День сухопутних військ відзначають в Україні. Невтомні окупанти, нові обшуки і затримання у Криму. Загострення на Близькому Сході, Ізраїль і Хамас обмінюються ударами. Інформаційна служба «Інтера» пропонує оглянути головні новини на тепер. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, в Україні відзначають День сухопутних військ. Це механізовані танкові підрозділи, артилерія, протиракетні та аеромобільні війська. У їхніх лавах служить 16 героїв України, а 9 тисяч військовослужбовців відзначено державними нагородами. У своєму привітанні сьогодні президент Петро Порошенко нагадав, що завдяки сухопутним військам вдалося завадити ворогові проникнути у глиб країни на початку російської агресії на Сході. Начальник Генерального штабу Віктор Муженко відзначив службу піхотинців, які тримають оборону у щоденних боях на Сході. І саме на плечах бійців сухопутних військ лежить сьогодні найважливіше завдання – боронити країну від російської агресії на Донбасі. Минулої доби напруга там не зменшилася. Російські бойовики завдали потужних ударів по Луганському, на півночі Донеччини. Від 9-ї вечора і до кінця доби вони випустили майже 100 мін. Із важких мінометів стріляли на півдні області, а раніше у понеділок з граду вдарили по Авдіївці. Люди не постраждали, але пошкоджено залізничну колію та лінію електропередач. Загалом за добу ворог здійснив 22 обстріли і з нашого боку без втрат. Усупереч усім домовленостям, російські найманці активно застосовують великий калібр на всіх напрямах. Під супровід мінометних залпів активізуються і ворожі снайпери та штурмові групи. І, звісно, бойовики вдаються до своєї звичної боягузницької тактики, використовують для прикриття цивільні об'єкти. Так воно ж як лезвие. Вон мілкий квіток, посмотрите його. І ці леза, осколки від мін бойовиків, вмить перерубають дерева. До війни тут був розплідник. Зрубати ялинки у наших бійців не піднімалась рука. Але бойовики заповідник не щадять. Ось куди відлетіло. Російські найманці нарощують інтенсивність вогню. Знову найгарячіше у районі Авдіївки. Під час обстрілу по українських військових позиціях бойовики випустили більш як 30 мін. Орієнтувально десь, ну, зі сторони терміналів. Звичайно, звідти за дому стріляють, або якийсь окоп викапують. У них є хороше укриття, скелет термінала, тобто за терміналом елементарно можуть поставити. Мінометними обстрілами противник ще й відволікає. Під таким вогнем до наших позицій висуваються ворожі штурмові групи. Завжди починається з СПГ. Пару сюди ракет, а потім вже починається стрільба. К нам сюди насипають, відлякають, а зліва або справа намагаються пройти. Ну, там теж наші пости не дають. Одна з головних цілей ворогів – це військові спостерігачі на позиціях. За ними активно полюють ворожі снайпери. У маленькому бліндажі, здається, немає місця, де укритись від куль. Це ж є ящички пару метрів між бойницями. Тут можна і стояти. Пульки літають сюди, звуки всякі різні. Поночам ярче? Ярче, так. Світлі, ніж дню. А там, де піхотне стрілкове озброєння неефективне, бойовики вдаються до хитрощів. РПГ сюди не долітає, прикручують 82-ю міну, вона просто летить далі і прилітає сюди. Останнім часом бойовики все частіше б'ють за стратегічних цивільних об'єктів. Це як страховка для них, що не отримують належну відповідь. На лінії вогню знову опинилась Донецька фільтрувальна станція. У них там, скоріше всього, є вогневі точки, які вони використовують там, в крайній момент. Якісь крайні моменти, або для якихось нанесення там, не знаю, точечних, там, райди якісь, що вони відпрацювали, а туди і йшли. І все. І туди, ну, стріляти, якби, нам не можна. Ірина Багле, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. 120 кадрових російських офіцерів відрядив Кремль на підмогу бойовикам на Донбасі. Дані оприлюднила українська розвідка. Росіяни можуть отримати командні посади в армійських корпусах терористичних угруповань. Загалом на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей зараз воюють понад 3 тисячі російських офіцерів, які командують різними підрозділами бандитів. Даремний клопіт обурення Угорщини. Через український закон про освіту немає підстав. Венеційська комісія не виявила в ньому жодних порушень. Євросоюз лише очікує від України дотримання певних рекомендацій. Про це повідомила речниця зовнішньополітичної служби ЄС Майя Косьянчич. Зокрема, у комісії порекомендували запроваджувати освітню реформу поступово і зважати на інтереси нацменшин, а саме забезпечити їм можливість зберегти культурну спадщину і вивчати свою мову
у традиційних школах. Водночас зазначили, що слід покращувати якість викладання державної мови, і з виконанням цих рекомендацій Євросоюз готовий допомогти. В окупованому Криму нові обшуки і затримання. Цього ранку російські спецслужби вдерлися до помешкання кримсько-татарського активіста Ібраїма Османова у селі Урожайному Совєтського району. І, як повідомили активісти Кримської солідарності, окупанти шукають наркотики, перевіряють і сусідні будинки. Самого Османова вдома немає, натомість силовики затримали його сина Рустема, відвезли в Сімферополь. Варто зазначити, Ібрагім Османов активно підтримує сім'ї політичних в'язнів і відвідує всі так звані судові засідання окупантів. І, до речі, саме в ці хвилини у прокуратурі Автономної Республіки Крим триває брифінг щодо злочинів окупаційної влади на півострові. Йдеться про примусове переміщення і незаконне позбавлення волі громадян України на території Криму, а також про привласнення окупантами приватного і державного майна. Усі ці факти передадуть на розгляд до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Суд у Києві не обрав Михаїлу Саакашвілі запобіжний захід. Напередодні його відпустили без жодних умов, просто в залі суду. Прокуратура просила про цілодобовий домашній арешт, і тепер вона має 5 днів, щоб оскаржити рішення. Генеральний прокурор Юрій Луценко вже повідомив, що саме так його підлеглі вчинять. Нагадаю, у п'ятницю ввечері Саакашвілі затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання СБУ. Раніше генпрокурор заявив, що за гроші бізнесмена Курченка політик організовував акції протесту, аби захопити владу в Україні. На термін від 2 до 6 років нарозважалися нетверезі бурсаки в Одесі. Поліція затримала 3 студентів місцевого коледжу за хибне повідомлення про мінування. Як з'ясували правоохоронці, зловмисники віком від 17 до 21 напилися в гуртожитку і вирішили зателефонувати у банк, аби дізнатися стан рахунку. Але у розмові з оператором вони не змогли пройти процедуру ідентифікації особи, тож вирішили помститися і повідомили працівникам фінустанови, що там начебто закладена бомба. Поліція разом з СБУ швидко встановила, звідки надійшов дзвінок, і тепер проти студентів відкрите кримінальне провадження. Ми були випівши, і після того я по п'яні сказав їм, що типа можна зарвати ваш банк. На превеликий жаль, жарт виявився невдалим. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на срок від 2 до 6 років. Реабілітація рабством у Миколаєві. Півтора десятка людей примусом тримали в так званому центрі для алко- та наркозалежних і змушували безкоштовно працювати. Серед бранців були навіть неповнолітні. Що дізналася поліція під час обшуків, розкажуть мої колеги. Реабілітаційний центр розташований у Корабельному районі міста. Двоповерховий будинок у приватному секторі. Високий паркан. Саме тут нібито лікували тих, хто страждав від наркотичної та алкогольної залежності. Деяких приводили рідні. Платили по 3 тисячі гривень на місяць. Але як тут лікують, уявлення не мали. Виявилось молитвою. Утрення молитва, прийом піші, смотримо проповідь по телевізору. Это вам кто-то такое, ну, говорит делать или вы сами? Ну, в большинстве случаев сами. Крім проповідей з телеекрану, обов'язковим було і відвідування протестантської церкви двічі на тиждень. На службу пацієнтів доставляли машиною. Самі вони виходити на вулицю не мали права. Забороненим був також інтернет, телебачення і будь-який зв'язок зі світом. А ось трудотерапія віталася. Пацієнтів возили на одне з місцевих підприємств, де вони працювали вантажниками. Було встановлено 2 громадян чоловічої статі, які вказали, що знаходяться в вказаному домоволодінні без їхньої волі, вчиняють різного роду роботи без їхнього дозволу. До цього псевдоцентру ледь не потрапила і 18-річна дівчина-інвалід. Наприкінці жовтня невідомі увірвалися у її квартиру, витягли дівчину на вулицю і силоміць заштовхали до автівки. Нападників затримали. У поліції вони представилися психологами і активістами антинаркотичної асоціації. І розповіли, забрати доньку в центр попросила матір. Мовляв, та вживає наркотики. Однак це виявилося неправдою. В якому реабілітаційному центрі йшла річ взагалі? Ні. Ні? Ні. Я это узнала уже аж в самом-самом конце. Когда я уже вышла, меня спасли
поліція. Як з'ясувалося, мати постраждалої була за кордоном і до жодних психологів не зверталася. Найімовірніше, шахраїв зацікавила квартира, у права на спадщину якої вступила дівчина. Господарів центру вже затримали. Жодних офіційних документів, що підтверджують дозвіл на роботу, у них не виявилося. Псевдопсихологам загрожує до 5 років тюрми. Ольга Теребинська, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, телеканал Інтер. Уже 5-ту добу тривають пошуки 12-річної дівчинки, яка зникла у Кропивницькому. Досі жодної нової звістки про Катерину Добродій, яка у п'ятницю зникла дорогою до школи. Поліція і родичі просять усіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування Катерини, вийти на зв'язок. Окрім правоохоронців і кінологічних підрозділів, зараз до пошуків долучилися і небайдужі містяни. 12-річна Катерина Добродій зникла минулої п'ятниці. Дівчинка поїхала до школи, однак там так і не з'явилася. На сполох батьки забили ввечері, коли Катя жодного разу не відповіла на їхні телефонні дзвінки. Вона чогось не хотіла їхати, в неї не було бажання. Їй треба було, вона учиться на другій зміні, а їй треба було на художню школу зранку. Але вона у мами відпросилась. Каже, я тобі допоможу. Ну, дитина якби чувствувала, не хотіла. Телефон дівчинки згодом вимкнули, а вже о 5 ранку знов з'явився сигнал. Мобільний знайшли неподалік зупинки, звідки Катерина зазвичай їде до школи. Наразі тут десятки людей на власному транспорті з квадрокоптерами та оголошеннями про розшук. За допомогою дронів оглядають прилеглі посадки. Збираються та координуються люди через соцмережі. Ви посмотрите на соцсети, там кожен день кого-то іщуть, хтось пропадає. Отак люди організовуються і іщуть. Оголошення про розшук по всьому місту, однак і досі жодної зачіпки. Задіяні максимальна кількість поліцейських, також допоміжні сили, також третій полк, різні організації. Робимо все можливе, поліція працює і вдень, і вночі, з метою, щоб встановити місце знаходження неповнолітньої особи. Поліцейські просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування дівчинки, повідомляти на 102. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Епізод шкільного рекету викрито на Запоріжжі. Старшокласниця однієї зі шкіл Мелітополя намагалася обкласти даниною молодшу ученицю. Своїй жертві погрожувала вбивством. Попри те, що історія набула розголосу, проблему не вирішено. Батьки потерпілої шукають захисту у поліції, а педагоги від усього відхрещуються. Сьогодні мама шестикласниці Діани доньку до школи не пустила. Каже, дівчина боїться туди ходити через шантаж та погрози колишньої подруги. Восьмикласниця влада вимагає в неї гроші. Телефонує чи не щовечора. Мені говорили, що за вікном стоїть маніяк, він хоче тебе вбити, всю твою сім'ю вбити. Говорили, що гроші ти нам повинна, кожен день по 10 гривень в школу приносити. Угрожали мені. На доказ слів доньки Анжела Гладкова демонструє аудіозапис розмов підлітків. Каже, залякує Діану дві дівчини та хлопець. Що ви від мене хочете? Кожен день на протягом тижня приносиш школу по 10 гривень і віддаєш владі. Не говориш, зачем. А якщо я не принесу? Мати каже, зі скаргами на дії неповнолітніх уже зверталася до школи. Та це мало допомогло. На наступний день нам позвонила мама. Представилась Ірина, сказала, я мама Глеба, він один із учасників вимагательства. Вона попросила извинення, сказала, що вона виновата, що вони не усмотрели, що не приймуть міри. Проте, каже, дівчата продовжують вимагати гроші з її дитини. У школі, куди ми звернулися за коментарями, від конфлікту відсторонились. Ми не будемо переносити конфлікт вулиці. Це наші діти, але вони живуть на вулиці, і у них неприємності дуже багато років на вулиці відбувають, розумієте? На боці старшокласниці і класний керівник. Поведення там хороше, навіть можна сказати примірне. От я їх веду 5, 6, 7 і 8 клас. Вона хорошистка. Поспілкуватися з батьками старшокласниці вдалося лише телефоном. Мати обвинуваченої у рекеті дівчини називає усе вигадками і наклепом та обіцяє звернутися до адвоката. Ні, це було єдиноразово. Діти отримали виговор від участкового. З ними проведена була бесіда. Але те, що написано було систематично, створила банду і постійно угрожує її сім'я, от за це вона відповіла. Тим часом родина дівчини, яку намагались обкласти даниною, уже подала заяву.
Другий тиждень поспіль за 6 тисяч вогнеборців намагаються локалізувати найбільші осередки займань. Проте марно вогонь дістався житлових кварталів, згоріло близько тисячі будинків. Найскрутніше містові Вентура, там евакуювали 90% населення. Загалом без даху над головою залишилися 900 тисяч каліфорнійців. На боротьбу з лісовими пожежами Сполучені Штати вже витратили 38 мільйонів доларів. Транспортний колапс у Північній Європі. Потужні снігопади паралізували авто та авіарух. В аеропорту Схіпхол в Амстердамі скасували 400 рейсів, на Брюссельському литовищі 200. У нідерландському Ейнговені аеропорт взагалі закрили. Неподалік бельгійської столиці снігові кучугури та ожеледиця спричинили тисняву більше тисячі кілометрів завдовжки. А у Франції оголосили помаранчевий передостанній рівень загрози. Там 120 тисяч будинків без світла. Від негоди досі потерпає Велика Британія. Через заметілі там з перебоями працює громадський транспорт. Частково паралізовані залізниці і аеропорти. Подекуди досі немає електрики. А от кому сніг на втіху – це дітям, у школярів. Додаткові вихідні, поки негода не вгамується. Синоптики прогнозують, сніг падатиме ще принаймні добу. Південних околиць Франції негода не дісталася, тож у невеличкому селі Люсерам жителі оригінально прикрасили власні помешкання і запрошують до себе туристів. Різдвяні вертепи там, на подвір'ї будинків, у підвалах і навіть на балконах. Місцеві щороку вигадують нові матеріали для шопок і навіть ходять у гори по мох, щоб відтворити природну атмосферу. Жовте листя на деревах і посохла трава. Це околиці Люсерама, невеличкого села на південному сході Франції. За 30 хвилин їзди від Ніци. Воно нічим не примітне зимової пори. Колись тутешні мешканці раділи хіба що поодиноким туристам. Тепер зустрічають цілі тури охочих подивитися на різдвяні вертепи. Ми хотіли, щоб наше село відродилося, і для цього нам треба було щось вигадати, аби привернути увагу туристів. Але ми навіть не сподівалися, що це настільки захопить людей. Зо 20 років тому люди почали прикрашати свої подвір'я до Різдва. Кожен намагався бути ліпшим за сусіда. І врешті-решт село стало схожим на музей вертепів. Спорудження вертепу зазвичай займає один день. Спеціально для цього ми приносимо мох із гір. Ставимо уже 20-й рік поспіль. В Люсерамі не знайти місця, де б не були облаштовані невеличкі ясла з фігурками Діви Марії, Спасителя та Янголів. Місцеві мешканці настільки захопилися, що ладні запрошувати туристів додому, аби показати свої витвори у льохах і на садових ділянках. Усі намагаються відтворити різдвяне дійство прямо на подвір'ї свого будинку, біля вікна, на балконі і навіть під землею. Тут немає жодного місця, де б не було вертепу. Туристи від таких шедеврів у захваті. Кажуть, від такої краси очей не відвести. Усе фільмують і фотографують на пам'ять. Різдвяні вертепи чудові. Усі ці природні матеріали, як от соснові східці, створюють дивовижну атмосферу. Цьогоріч мініатюрні віфлеєми зі сценками пришестя Спасителя і пастушками плавають навіть у місцевих фонтанах на спеціальних підставках. Усього на весь Люсерам існує близько 450 різних вертепів. Усі охочі можуть помилуватися ними до 8 січня. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Різдвяні мотиви на свій штиб. У Кракові хористи з усієї Європи презентували народні пісні, мелодії, колядки. Загалом 16 колективів, зокрема з Ірландії, Угорщини, Естонії, Македонії і з України, в тому числі, взяли участь у святковій музичній програмі. Головний приз – золотого янгола – наші хористи не здобули, втім участі у конкурсі задоволення. Нам дуже приємно тут знаходитись, дуже гарна атмосфера, нам дуже приємно, що ми тут, напередодні такого величного свята. В Америці дефіцит різдвяних ялинок. Унаслідок кризи 2008 року багато фермерів збанкрутували та не висадили потрібної кількості дерев, а забили на сполох лише зараз, адже саме 8-10 років потрібно, щоб саджанець виріс. Тому цьогоріч за ялинку доведеться викласти щонайменше 75 доларів, це вдвічі більше, ніж у попередні роки.
Сполучені Штати, проте, можуть знову полетіти на місяць. Дональд Трамп підписав документ про повернення американських астронавтів на супутник Землі для дослідження останнього. Каже Трамп, це важливий крок, адже востаннє нога людини ставала на поверхню сателіта 45 років тому. Президент США також зазначив, цього разу американці не тільки залишать прапор і слід на місяці, але й створять основу для майбутньої місії на Марс. Арнольд Шварценеггер приїхав на зустрічі з мером Парижа велосипедом. Колишній губернатор Каліфорнії мав поділитися з Анною Ідальго своїм досвідом у регіональній політиці, зокрема щодо боротьби з забрудненням повітря в містах. Тож не дивно, що він обрав екологічний транспорт, щоправда, охорона супроводжувала Шварценеггера на машині. Поступися місцем у транспорті вагітній. Такий мобільний додаток запустили у Японії. Раніше жінки при надії носили спеціальні значки на одязі. Тепер їм достатньо через геолокацію вказати, де вони перебувають. І пасажири метро чи автобуса миттєво отримують повідомлення з проханням поступитися місцем. У Японії катастрофічно низькі показники народжуваності, тож завдяки схожим програмам країна намагається піклуватися про майбутніх мам. Дієго Марадоні відкрили пам'ятник в Індії. Бронзову статую футболіста створили ще у вересні, але відклали презентацію, допоки він не знайшов можливість особисто приїхати до Калькутти на урочистий захід. Інтригу утримали до останнього. Легендарний спортсмен побачив себе у бронзі лише одночасно з велелюдним натовпом шанувальників і не стримав емоцій. Він розсміявся та заявив, що він не бог, а простий гравець. Скульптура 3,5 метри заввишки. Справді, вона дещо нагадує міфічне божество, а соцмережі вибухнули критикою. Мовляв, вона анітрохи не нагадує Марадону. Я вдячний усім, хто прийшов. Насправді я не вважаю себе богом футболу. Я простий гравець, але дуже радий бути тут разом із вами. Ще раз щиро дякую за все. Це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося з вами о 17:40 і тоді поговоримо про події дня в цілому. На все добре.